Депутаты парламента в День родного языка взялись за букву «Ё». Оппозиция презентовала новый языковой законопроект. Согласно ему, каждый украинец будет обязан сдать экзамен на уровень владения украинским. Русские буквы хотят запретить и заменить их украинскими буквосочетаниями. Кроме того, законотворцы хотят, чтобы врачи с пациентами общались исключительно по-украински. А если у больного возникнут сложности с пониманием схемы лечения, то он имеет право пригласить переводчика. За свой счет. В законопроекте прописана и система штрафов. В среднем это 5000 гривен. Действующий же закон депутаты называют антиукраинским. Чи є у нас російська мова місцевою мовою? Ха! Коза би се з того сміяла. Вона не є місцевою мовою, вона привнесена мова на штиках. Чи вона є мовою малопоширеною? Ні, вона не є мовою малопоширеною. То що ми властиво захищаємо? Пісні Газманова, Кобзона, Лепса, Боярського та ще 10 російських виконавців відсьогодні під забороною в Тернополі. У громадських місцях, маршрутках, закладах харчування та торговельно-розважальних центрах не лунатиме музика 14 діячів російської культури, яких на олівець узяла СБУ. Рішення про заборону ухвалив виконком після того, як під електронною петицією на сайті міськради підписалися 270 городян. Чиновники пообіцяли реагувати на всі скарги щодо порушників, водіїв маршруток або власників караоке-барів, які надто полюбляють російську попсу.